Спрацювалися як господарники, бо розуміємося як політики. Володимир Куцін представив журналістам Анатолія Крупського на підставі власного досвіду співпраці з ним. Директор великого заводу, він часто спілкувався з заступником керівника великої області. І всі поточні проблеми, каже Куцін, вирішувалися компетентно і швидко. Особливо багато проблем у нас з комунальним господарством, з забезпеченням там вода, тепло, газ, електроенергія. І Анатолій Федорович – такий практичний чоловік, прикладний, который умеет, знает, как решать эти вопросы. Вера в идею и умение добиться результата, результативности, Анатолий Федорович доказал это на протяжении многих лет. Это не вопрос там виборної кампанії тільки. Це вопрос життя країни. Довіра партії «Відродження» для Анатолія Крупського не лише честь, але й особистий вибір – політика чи господарська діяльність. До офіційного початку передвиборчих перегонів заступник міського голови обіцяє максимально підготувати місто до навчального року та опалювального сезону, а робота в партії лише підсилить його позиції як ефективного господарника. У мене буде більш можливості реалізувати ті програми, в тому числі програми соціально-економічного розвитку міста. Сьогодні є проблеми, які ми повинні вирішити, в тому числі разом з керівництвом області, керівництвом держави відносно стратегічних напрямків. Це і будівництво метрополітену, це різні інфраструктурні проекти, які можливо сьогодні залучити до міста Дніпропетровська. Ми повинні максимально зробити так, щоб люди сьогодні були впевнені в завтрашньому дні. Ми сьогодні повинні зробити так, щоб у нас був мир, спокій, щоб люди могли сьогодні отримати гарантоване робоче місце, щоб могли отримати гарантоване робоче місце ті студенти, які завершили навчання в наших вишах, щоб діти навчались в комфортних умовах в кожній школі. І це те завдання, яке ми будемо вирішувати разом з депутатським корпусом, з тими керівниками підприємств, які сьогодні будуть небайдужі до цих проблем. Буде відродження, будемо жити в нормальній країні. Не буде відродження, будемо жити погано. От у мене така думка в мене є. Дніпропетровськ, столиця Дніпропетровської області, вона не підведе. Дякую. 100%, ми в цьому впевнені.